Долучаємо до нашого спілкування бойця тероборони Харкова Валентина Дебелого. Він з нами має бути на прямому зв'язку. Пане Валентин, яка ситуація зараз у Харкові? Адже розуміємо, що Харків – це і далі місто, яке знаходиться у безпосередній близькості до бойових дій. На жаль, це місто, до якого може дотягнутися артилерія російських окупантів, а це призводить до обстрілів, почасто обстрілів абсолютно неконтрольованих, де ці артилерійські снаряди летять майже навмання, так, в якийсь район, де там зазначено, але чи потрапить він в будинок, цей снаряд, в якому є люди, чи в магазин, чи в чергу за хлібом, як ми мали, на жаль, такі факти, ніхто не знає. Яка зараз ситуація у Харкові, розказуйте. Вітаю, студія. Так, дійсно, Харків є тим містом, де обстріли лунають з першого дня нової фази українсько-російської війни, і ні на день вони не вщухають. Ми бачимо, що кожен район міста, кожен, мабуть, вже мікрорайон відчув на себе цей руський мір від нашого братського народу, в кавичках. От. І так само і сьогодні, і вчора є факти обстрілів. Завчора було 2 загиблих серед цивільного населення, багато поранених, серед них 11-річний хлопчик. Тому Харків вже живе в такому стані 2 місяці. Всі ці 2 місяці люди, виходячи на вулицю, розуміють, що небезпека поруч, і вони можуть зазнати обстрілів в будь-який момент. А скажіть, будь ласка, от найбільше в інформаційних повідомленнях з'являється інформація про те, що найбільше страждає такий район, як Салтівка у Харкові. Так само було десь і у Києві. Багато хто казав, що умовно, хто жив на Борщагівці, це на північному заході Києва, там було небезпечніше просто ходити по вулицям. А хто жив там умовно на півдні або навіть на південному сході Києва, там було простіше ходити вулицями і менше, так би мовити, гупало. Чи є у Харкові якесь таке розділення районами, чи усі райони плюс-мінус компактно знаходяться і з усіх сторін обстрілюються? Так, дійсно, Салтівка є той район, який зазнав найбільших руйнувань. Зараз поряд зі мною сидить побратим, який мені підказав, що буквально вчора в його будинок також прилетів снаряд. Цей район знаходиться безпосередньо війська окупанта. От. А оскільки Салтівка – це дуже великий район, він до початку війни налічував близько 400 тисяч населення, то ви розумієте розмір і району, і щільність населення. І, на жаль, від цього казати про північну Салтівку майже нічого не залишилось, щоб нагадувало про місце, де можна жити. От. І це зараз одне з найнебезпечніших місць в місті. Однак по іншим районам також усюди прилітає в центрі. Так, дійсно, десь більше, десь менше, але загалом географія обстрілів, вона стосується майже до кожного куточку міста. Скажіть, будь ласка, яким чином ті цивільні мешканці, які залишилися у Харкові, от як взагалі змінилися, скажімо так, прості життєві правила? Так, люди пересуваються вулицями, вони шукають магазини, шукають аптеки. От взагалі, наскільки на вулицях людно? Чи ходять люди просто на прогулянки, чи виключно у якихось таких цілях щось придбати? Тому що нам тут у тилу, у Львові, де є обстріли, але вони не такої інтенсивності, справді, ми не знаємо, як це відбувається у Харкові. Розкажіть, будь ласка. Люди в першу чергу звертають увагу на офіційні повідомлення міської ради, офіційні повідомлення військових, що є зараз безпечно, що є небезпечно. Виходять з дому тільки, якщо це дійсно потрібно. А якась прогулянка в парку – це вже для нас, для харків'ян, це як маленьке свято.
тому що небезпека поруч. І якщо брати от вчорашній день, це вихідний, це свято, так, люди десь більше виходили на вулицю, і такі от прогулянки – це більше виключення справу. От я розумію, що на західній частині України має такої інтенсивності обстрілів, і але зараз в цей час Україна як ніколи єдина. Ми всі разом, від нашої єдності залежить, як швидко ми подолаємо ворога. Тому зараз ми всі разом маємо прямувати до перемоги. Буквально вчора, до речі, до Львова, буквально вчора нам волонтери зі Львова, з Львівської свободи, з організації «Яворина» привезли, надіслали смаколики, песочки. Тобто нас усіх зараз залежить успіхи і української армії, і цивільного населення, які так само займаються волонтерством і вносять великий вклад в нашу перемогу. Тримайтеся, Валентин Дебелий, боєць тероборони Харкова, з нами був на прямому зв'язку. Слава Україні та слава Збройним силам України! Героям слава!